Це надзвичайна ситуація. Вітаю вас. Далі про те, що варто знати, в студії Катерина Ярова. Хотіла взяти цукру у сусіда, натомість вбила дідуся. Вчора у Дубровицькому районі дочка знайшла свого батька мертвим у його власному будинку. Подробиці людської жорстокості далі. 79-річний пенсіонер жив у будинку сам, адже діти вже давно від нього переїхали. Син за кордон, а дочка в іншу сім'ю. Що два дні донька навідувалася до батька передати продуктів харчування. Втім, цього разу від побаченого жахнулася. Чоловік лежав мертвий на підлозі із зрубаними ранами на голові і по всьому тілу. Жінка у відчаї помчала чимдуж викликати міліцію. Як з'ясується вже згодом, напередодні до потерпілого навідувалася односельчанка. Вона і стане головною підозрюваною. При опитуванні місцевих жителів, які проживають поблизу, було встановлено, що напередодні до виявлення трупа, до нього додому заходила місцева жителька 55-го року народження. От, яка інколи, заходячи до нього, це вже встановлено в ході слідства, інколи, заходячи до нього, забирала в нього продукти харчування. У той злощасний день біля мертвого чоловіка виявили розсипаний цукор. Очевидно, жінка хотіла його забрати, втім дідусь вчинив опір, за що й розплатився власним життям. При спробі винести звідти цукор, наш потерпілий не дав їй змоги це зробити, в результаті чого вона нанесла йому смертельні тілесні ушкодження. Як з'ясували міліціонери у місцевих жителів, жінка частенько навідувалася до покійного. Нерідко вони разом випивали, а ще частіше жінка забирала у дідуся продукти. Уже зараз підозрювана затримана та перебуває у райвідділі міліції. На даний час вона затримана, дала зізнавальні покази. Порушена по даному факту кримінальна справа по частині 1 статті 115 «Навмисне вбивство». Призначені експертизи по характеру нанесення тілесних ушкоджень і тих речових доказів, які були вилучені з місця події. Очевидно, жінка сяде за грати на строк до 15 років. А у Рівному міліція знайшла палія автомобілів. Нагадаємо, 10 листопада на мікрорайоні Північний невідомі підпалили автомобілі. Менше місяця знадобилося правоохоронцям, аби розкрити цей злочин. Як виявилося, обікрав, а потім підпалив ось ці автомобілі 21-річний місцевий житель. Спочатку розбив скло, вийняв магнітолу, це ж зробив із іншим автомобілем. А потім, аби замести сліди, підпалив автівки. Випив трохи горілки, посварився з дівчиною. Потім пішов на вулицю Мельника і в состоянні алкогольного сп'яніння спалив дві машини. Яким чином спалив? Розбив скло і розвив швидко запалюючи суміш, яку знайшов у бардачку. Обвив сидіння і підпалив зажигалку. Зі слів хлопця, підштовхнула його до злочину сварка із дівчиною. Втім, як з'ясується згодом, хлопчина уже не раз притягався до кримінальної відповідальності за подібні злочини. Даний громадянин був затриманий працівниками карного розшуку, від якого було отримано зізнання в тому, що саме він, перебуваючи в мікрорайоні Північний, поблизу багатоповерхівки, побачивши декілька автомобілів, в нього був намір спочатку вчинити крадіжки звідти. Тепер знову хлопцеві доведеться відповісти перед законом. Очевидно, він сяде за грати на строк до 6 років. Головний лікар пологового будинку буде під вартою до 2 місяців. Таке рішення напередодні виніс Рівненський міський суд. Така міра запобіжного заходу для підозрюваної винесена із подання прокуратури. Нагадаємо, керівника пологового будинку Рівного спіймали на отриманні хабара у сумі 1500 євро за працевлаштування жительки Радивилова. Кожна четверта жінка хоча б раз була жертвою насильства. Як свідчить невтішна статистика, щохвилини у кожній європейській країні є жінки, які потерпають від насилля своїх чоловіків чи партнерів у власному домі. У день боротьби із насилля над жінками ми поцікавилися, наскільки часто страждає від фізичної болі слабка стать Рівненщини. На Рівненщині, за статистичними даними правоохоронних органів, кількість громадян, що чинить насильство у сім'ї, щороку збільшується приблизно на 1000 осіб. Проте слідковується тенденція зниження злочинів, вчинених на побутовому ґрунті, більше ніж 16% за цей рік.
З початку року на профілактичний облік поставлено 4649 осіб, винесено 3326 офіційних попереджень та 276 захисних приписів. До адміністративної відповідальності притягнуто 4426 правопорушників, із яких 1200 повторно. Аби захистити свої права у суспільстві, жінки повинні знати про свій законний захист. Так, згідно з частиною першою статті 173 значком 2 Кодексу України про адміністративні порушення за вчинення насильства в сім'ї підлягають адміністративній відповідальності громадяни в розмірі від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи від 1 до 2 місяців або адміністративний арешт терміном до 5 діб. До того ж, діти, які росли у таких родинах, часто переносять досвід батьків на власну родину. І правоохоронці, і працівники соціальних служб не втомлюються нагадувати жінкам, що вони мають власні права та не повинні терпіти насилля. Правоохоронці минулої доби зареєстрували 142 повідомлення про події та злочини, з яких 71 знайшли своє підтвердження та вже розкриті працівниками міліції. Серед них 29 крадіжок, 12 міліціонери розкрили, 1 грабіж, 5 фактів незаконного обігу наркотиків та 2 злочини економічного напрямку. Працівники ДАІ на території області дорожньо-транспортних пригод із потерпілими не зареєстрували. Скоєно 1 крадіжку мотоцикла. Всього водії порушували правила дорожнього руху 97 разів. 13 водіїв керували авто у нетверезому стані. Рятувальники зафіксували 2 пожежі, один раз надавали допомогу населенню. Нещасних випадків не було. Ну а до станції швидкої медичної допомоги надійшло 192 виклики, госпіталізовано 34 особи. Надано допомогу 16 травмованим. Це все на сьогодні. Залишайтеся і надалі з нами, аби не пропустити головного. Вам пильності та спокійних вихідних.